Розробка програмного забезпечення – це досить таки складна річ, і для неї потрібно мати чимало знань, зокрема, із математики. Але їх можна розвивати із раннього віку, зокрема, займаючись у спеціальних гуртках, про один із яких ми сьогодні і поговоримо. Доброго ранку вам! У мене в гостях Ярослава Бондар, це керівниця гуртка розробка мобільних застосунків Луцького міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді, та Назар Пасічник, вихованець того ж гуртка. Я дякую вам, що ви завітали. І ось найперше питання взагалі, яке в мене виникло. Чи можна навчитися подібному програмуванню, чи там мобільних застосунків, про які йдеться, чи то комп'ютерному програмуванню із раннього віку? Тому що зазвичай ми уявляємо собі програміста, це вже якийсь там якась доросла людина, яка за комп'ютером щось пише, якийсь код для мене невідомий насправді. Ну, ви знаєте, коли я почала роботу в позашкіллі, мені зразу поставили завдання програмування і попросили набирати дітей 7-8 класів. Я почала шукати, а просяться діти молодших. Питаю, можна взяти молодших? Беріть, аби ви з ними працювали. І от з кожним роком діти проходять все розумніші. Я не знаю, де вони беруться. Хтось жаліється на наше молоде покоління, але вони дуже здібні насправді. І приходять діти все молодші. От коли в нас була складність програмування, коли прийшла дитина, яка не вміє читати, а там вимагається читати часто англійською мовою, от, то я працюю з дітьми із 5-6 класу. Єдине, що спочатку ми стараємося все-таки не програмувати, а дати якусь підготовку. От ті програми, текстовий редактор, графічний редактор, презентації, дуже потрібний табличний процесор Excel, вони потім програмісту будуть потрібні. А вдалося впоратися з цією дитиною, яка ще не вміла читати, але вже прагнула програмувати? Вдалося. Ви знаєте, я не знаю як, вона так хотіла програмувати, що вона навіть англійські назви здогадувалася, де що означає. Почала розуміти. Але взагалі світ іде до того, що програмування стає все більш раннім, і є програми, зокрема Scratch Junior, які розраховані на дітей, що не вміють читати. Ну, ми таким не займаємося, поки що, принаймні, може, ми не встигаємо. Все-таки всьому має бути свій час, і от знайшли таку рівновагу, що коли дітям потрібно. От те, що я бачу, 5-6 клас, початок програмування, спеціалізованого програмування, того, що потрібно для дітей, це саме раз. Потім вони ще до 10 класу стільки встигають всього. А які ще знання потрібні для того, щоб починати програмувати, окрім англійської, як я зрозумів? Ви знаєте, в першу чергу потрібно бажання. Колись ми з дітьми навіть будували функцію, так досить схематично, яка залежала від початкового рівня знань, і ми так це назвали швидкість зростання, от від заняття до заняття. І ми показали, що дуже мало грає початкова база, а як ти розвиваєшся. Але щоб ти розвивався, треба, щоб це було систематично. І поки що я не знаю кращого способу це зробити, ніж прийти на гурток. Назар, а ви коли приєдналися? Як давно до цього гуртка? Це вже мій другий рік, тобто я ходжу. І от на вашу думку, що найскладніше взагалі от в цих заняттях і в роботі над програмним забезпеченням? Як такого нічого складного немає, головне хотіти. Там, якщо в тебе є бажання, є мета, тобто ти хочеш цього навчитися, то все згодом воно стає легше і легше. Тобто ти розбираєшся, вже сам хочеш розібратися. Не так вже важко. А от математичні знання, от я починав із того, що напевно вони все ж таки потрібні. І от те, що ти вчиш в школі, там, наприклад, в 7 класі, це допомагає з кожним роком вдосконалювати навіть і програму. Насправді так, математика мені дуже допомогла в програмуванні. Бо зазвичай, коли я складаю програмування, там є залежність, тобто там є логіка, там є залежність. І математика мені дуже допомагає складати рівняння, тобто взаємозв'язує, тобто дуже корисно. Які найскладніші програми можуть написати діти, займаючись от в подібних гуртках? Важко обмежити. Ми як пишемо програму, ну, Назар каже, що це легко, це, звичайно, треба попрацювати, щоб було легко, і дітям розробити такі інструкції наочні. Але я зрозумів, що дітям це дається легше, з ваших слів. Ми взагалі стараємося, щоб перший рік, коли діти приходять, щоб вони думали, що вони граються.
От насправді вони працюють, але це має йти зовсім легко. З від року до року, коли вони переходять на складніші програми, звичайно, вони більше працюють. От і Назар промовчав про те, скільки він працював самостійно, скільки він працює вдома. Це не домашні завдання. Це просто дитина хоче і вона працює. Вони просяться працювати поза заняттями. Ну, але зараз, по-перше, наш центр дуже навантажений, і ще й карантинні вимоги, що зараз уже такого немає, і додатково діти працюють вдома. Так от, по складності програм, кожний проект, який ми даємо їм розробити, ми кажемо приблизно так, оце на 100%. А тоді кажемо, ви можете його вдосконалити так-то і так-то, а запропонуйте, як ви його можете вдосконалити. І ви знаєте, те, що ми пропонуємо зробити на 100%, діти часто виконують на 300%. Mm-hmm. Буває навіть і таке. Ну, які в нас були найскладніші програми? Діти писали ігри або навчальні програми на рушії Юніті. Ну, перевіряли на наших же гуртківцях і на своїх друзях, діти з задоволенням граються в ці ігри. Тільки там немає крові, немає вбивства, немає насилля. Діти пишуть навчальні програми. Була в нас програма така сильна, переведення в різні системи числення, математики зрозуміють, але не просто для чисел, а для дробових чисел. Нас видано, викладено зараз близько десятка програм на Play Market. От хто цікавиться, обліковий запис «Луцький міський центр». Тобто вже можна на свій смартфон завантажити програми, які написали ваші учні? Так, так, так. Може, вони, знаєте, все-таки не такого рівня, як пишуть цілі компанії, і там вкладаються тисячі доларів, але ну, спеціалісти їх оцінюють. Зокрема, недавно ми мали спілкування із доцентом Києво-Могилянки Юрієм Олексійовичем Ющенком. Ми його знаємо через те, що він син найвідомішої радянської програмістки. Знову ж таки, інформатики оцінять Катерина Логвинівна Ющенко. Це засновниця школи програмування. Її мова програмування випередила мови Фортран і Кобол. От і наші діти, коли знали, що ми будемо хай онлайн спілкуватися з її сином, вони були вражені, вони дуже цінували. От то він скачував наші програми, йому найбільше сподобалася наш мобільний довідник «Україна в інформатиці» називається. Ну, він має таке значення, знаєте, ще він просто розповідає, що Україна в інформатиці не пасе задні. Тобто це інформація про історію України і про відомих і українців, інформатиків. Так, так, так. І вона в мобільному телефоні. А от все ж таки, мобільні телефони, мені здається, для них щось написати складніше, ніж для комп'ютерів, елементарно через те, що це новіший пристрій, в принципі. Комп'ютери вже існують довший термін. Як ви от перейшли все ж таки з програмування на комп'ютер? Більшість людей так вважають. Я сама того боялася. Я не хотіла на це переходити. Знаєте, ми всі консервативні і ми хочемо викладати те, що ми вміємо. Ну, але знову ж таки, діти підштовхнули до того, і ті діти, які хочуть вчитись, хочуть розвиватися, от що давайте ми створимо щось для мобільних телефонів, навчіть нас. Ну, я теж зразу не погодилась, сказала, допоможіть мені. А ви знаєте, вони почали шукати в інтернеті, вони почали пробувати, і ми разом пробували різні середовища програмування. І так ми до того, скажімо, докотилися. От зараз ми зупинилися на середовищі програмування Meetup Inventor, яке дуже добре адаптоване для дітей. От ви питали, як рано можна починати. Досить рано можна починати. Це зручне середовище. Свого часу я гналась за серйозними такими мовами програмування, але колись ми стикнулися з тим, що ми почали вчити мову Python. До нас на заняття прийшов наш випускник, який вчиться в КПІ. І каже, о, ви почали Python, круто, ми теж почали. Потім він подивився, що ми з нашими 5-6-класниками робимо. Каже, а ви пішли вперед. От, і ви знаєте, я зрозуміла, що не треба забирати хліб у вищих навчальних закладів. Оце середовище, яким ми користуємося, воно зручне, зрозуміле і дає гарні можливості для програм. Ви вже декілька невідомих назв назвали, і, як я вже тепер зрозумів, це середовище. Чим вони відрізняються все ж таки між собою? І якщо, наприклад, розпочати із цього найпростішого, про який ви кажете, чи можна згодом перейти на ось цей Python, якщо не помиляюсь? Я не знаю, яке з них простіше, яке складніше. Це те, що зручно нам в роботі з дітьми. Але от чи сама можна... логіка от в навчанні, вона потім допоможе опанувати і інші ось ці мови програмування? Я навіть трошки ширше поставлю ваше питання, чи відповім на нього. Ми можемо вчити дітей програмувати в Python, в C++, в JavaScript, але річ в тому, що якщо вони стануть професійними програмістами, а до нас приходять такі діти, які прагнуть цього і які досягають, я вже бачу по своїм вихованцям, все одно вони в цих мовах програмувати швидше за все не будуть.
буде якась нова мова. От зараз мова Рубі набирає обертів, будуть ще якісь нові мови. Тобто вони постійно змінюються? Вони постійно змінюються. Важливо навчити дитину програмувати. Навіть не стільки навчити, а допомогти йому навчитися. Тобто це є якась загальна логіка, яка працює в усіх мовах. Так, ви знаєте, кажуть, якщо вивчив одну іноземну мову, легше перейти на іншу. А в мовах програмування це ще краще працює. Якщо ти опанував одне програмне середовище, потім інше, далі ти можеш за один день опанувати якесь нове. Назар, а якщо порівнювати от такі уроки програмування, наприклад, з тими, які є у школі інформатики, що цікавіше, що є точно більш практичним згодом навіть у житті? Ну, так порівнювати. В школі там вчать базу, щось загальне, тобто там більш, ну, загалом. А на гуртку ми чисто маємо ціль вивчити, вглибитись в інформатику, повчити багато всього нового, тобто набагато цікавіше, багато нового. Я так розумію, що ти, Назар, на уроках інформатики всім іншим своїм однокласникам допомагаєш, що за все враховуючи, ну, так що є, вже, так, напевно, більше всього знаєш. І досягнення – це ж, напевно, не лише про те, що хтось десь оцінив на словах якісь додатки вже створені, а, напевно, є і перемоги у різних конкурсах, які, я впевнений, відбуваються. Чи так, є таке? Є. Якщо діти працюють потужно, якщо потужні групи, в потужних групах народжуються якісь такі саморобки. Ну, за нашу історію, от, що я працюю, діти перемагали в обласних конкурсах, але так конкретніше були конкурси всеукраїнського рівня, це конкурси «Екософт», це кілька перемог, там навіть багато було. «iTalent», всеукраїнський конкурс «Весела наука». Ми пишаємося тим, що нещодавно наш випускник, це вже правда не наш вихованець, не тоді, як він був нашим вихованцем, а випускник Солтисюк Дмитро здобув срібну медаль на міжнародному конкурсі «Інфоматрікс». От, це ми йому розказували про той конкурс. Ви знаєте, ми так налаштовуємо дітей. От будеш добре вчитися, твоя робота попаде на конкурс «Екософт». Переможе на обласному, вона попаде на всеукраїнський. Попаде на всеукраїнський, думай, чи ти добре знаєш англійську мову, тому що ти маєш шанс попасти на міжнародний конкурс, а там треба захищатися англійською мовою. Є ще такий конкурс, як «Ярмарок ідей», в якому брав участь і Назар. «Ярмарок ідей» – це наше дітище. Від нас його не вимагають проводити. Це не рознарядка зверху. Це наша така потреба. Ми коли бували на тих конкурсах, от як «Софт», конкурс «Захист малої академії наук», часом стикалися з тим, що бачимо, що у дитини гарний, сильний проект, але він не вміє його представити, захистити. Для програмістів це дуже характерно. І ми зрозуміли, що не можна навчити дитину захищати, представляти свої проекти, поки не кинути її в це середовище, в таку необхідність. І ми проводимо цей конкурс в себе на гуртку. Один раз я оминула його, і діти запитали, а що в нас не буде ярмарку ідей? І я зрозуміла, що треба відставити всі інші роботи, і це те, що потрібно робити. Не зважаючи на те, що це конкурс наш, внутрішній, нашого закладу, завжди на ньому народжуються зірочки, які потім на отих всеукраїнських конкурсах, і так як Діма Солтисюк на міжнародному конкурсі, вони загоряються і вони, ну, стають яскравими, нас гарно представляють. У нас є нагорода і для Назара, яка буквально перед ефіром завітала до нас, до студії, в принципі, до Луцька. І це перше місце ось в конкурсі «Ярмарок ідей 2022». Нагороду я передам, напевно, вам, Ярослава, а ви вже вручайте, бо я не дотичний до того, лише трішки приховав її. Так, цього року в нас «Ярмарок ідей» в номінації «Розробка мобільних застосунків» проходить в двох номінаціях – «Сеньори» і «Юніори». Ну, «Сеньори» – це старша група. Назар ледь-ледь по віку, там був, мабуть, один з наймолодших, попав в сеньори, він там зайняв перше місце. Але він зайняв перше місце і в загальному рейтингу. Назар, ми тебе вітаємо, вручаємо таку гарну нагороду від Printing Луцьк, креативно, у нас ще не було таких нагород. І написано, за який застосунок, за математичний тренажер. Ну і бажаємо лише успіхів в подальших розробках, і аби ці знання обов'язково знадобилися вже в професійному житті. Дякую.
Ну і ще є така класна річ, якось 3D-моделі, які можуть оживати. Це якась доповнена реальність, яку можна ось поглянути зі свого телефону. Я пропоную подивитися відео, як взагалі от відбувається це у вас безпосередньо на уроках. Ось ми можемо його споглядати. Діти дійсно малюють малюнок, і він оживає в мобільному телефоні. Чи як це відбувається? Насправді поясніть. Не зовсім так. Це не ми самі малюємо, це ми знайшли програми. От в цій програмі треба розмалювати, і тоді малюнок оживає. Але ви знаєте, революційним було навіть те, що ми почали використовувати ці програми. Чомусь про доповнену реальність знають в маркетингу, знають в туризмі, в музейній справі. А в освіті вона тільки недавно починає використовуватися. І якщо можна, я розкажу, як ми до того дійшли. Це теж була не моя ідея, це теж було діти захотіли. Так. Одного разу ми з'їздили на конкурс, і для одного вихованця це було дуже важко. По дорозі в нього вкрали ноутбук, речі, гроші. Виявилось, що він поїхав туди з температурою, він дуже хотів виступати, він нікому не сказав, що не зовсім здоровий. От він виступив на тому конкурсі, це було дуже дивно, як він відновив свою програму, на чужому ноутбуці виступив. Взяв своє друге місце. Але коли він приїхав, я йому телефоную, питаюся: Денис, як ти почуваєшся по здоров'ю? Як що там тато сказав за вкрадений ноутбук? І Денис розказує: вже все добре, ноутбук купили, мені ж треба для роботи. Я знаю тепер, чим я буду займатися далі. Чим, Денис? Доповненою реальністю. Кажу, що це таке? Я сама не знала. Він мені розказує, берете малюночок, наводите телефон, він оживає. І ви знаєте, в той момент я подумала, що в Дениса температура не пройшла. Аж поки я не звернулася до того джерела, де він сказав, не скачала мобільний застосунок, не знайшла той малюнок, не навела на нього, і коли в мене в телефоні щось почало оживати, в мене ледь не випав телефон з рук, от з того часу я пропоную цю доповнену реальність дітям. Дещо ми створюємо самостійно, от, але в основному ми поки що шукаємо програми, де це можна використати. Є дуже багато цікавих програм, про них мало хто знає. Наш Луцьк, до речі, такий має ресурс доповненої реальності. У нас є 5 муралів, які оживають за допомогою однієї тієї ж програми. Це досить зручно. Тією ж програмою можна побачити, оживити мурали в Рівненській області. От і ми це робимо. Я одного разу подібним користувався в музеї сучасного мистецтва. Так, теж як варіант. Розкажіть, як до вас все ж таки потрапити, бо я впевнений, що чимало дітей або ж навіть їхніх батьків почнуть задумуватися про те, аби відвідувати уроки раннього програмування. Ну, справді про наш центр мало хто знає. У нас було так, що вже моя особиста дитина відвідувала гурток програмування. Я думала, що він ходить в палац учнівської молоді. Ми справді знаходимося в приміщенні палацу учнівської молоді. Тільки в палаці там співають, танцюють, естетично розвиваються, а в нас наш напрямок – це наука і техніка. До речі, в нас, крім гуртків інформатики, є гуртки радіоелектроніки, юні винахідники, спортивна радіопеленгація, картинг, дизайн, технічне моделювання, початкове технічне моделювання, астрономія. Обсерваторія, яка нещодавно відкрилася, це тепер приміщення нашого гуртка. От, в нас дуже цікаво, повірте, до нас варто звертатися, але записуватися найкраще з травня по серпень. Тобто так, як навчальний рік, ніби так, ось. Так. Записатися можна, зайшовши на наш сайт. Ага. Я пишу, це НТТУ, ну важко запам'ятати абревіатуру, але вона є така, тільки вибирає, щоб це був Луцький міський це НТТУ. Тому що першим видає обласний, ви можете звертатись і туди, але наскільки я знаю, що вони більше працюють зараз з дітками з області. От наша адреса закінчується на org.ua і на першому ж банері є електронна форма, де можна записатися на гурток, так досить зручно. Якщо ви прокрутите новини, можна знайти новину, де ми записуємо на гурток, то там буде ще й QR-код. Ви можете записатися з телефону. Ясно. Я зрозумів про запис. Я сподіваюся, що всі знайдуть. І в палаці учнівської молоді, якщо що, можна завітати безпосередньо в будівлю. Не пустять. Ну, принаймні дізнатися якусь інформацію. Але телефони на сайті знайти можна і передзвонити керівнику гуртка, який вас цікавить, може. Ще останнє питання до Назара. Чи хотів би ти ще відвідати щось із цих всіх гуртків, чи все ж таки свою увагу на програмуванні концентруєш? Було б дуже цікаво відвідати ще якісь гуртки, бо я так послухав. Я сам навіть не знав, що стільки у нас багато всяких гуртків. А який тобі сподобався?
Ну, ще там дещо зв'язано з інформатикою, щось моделювання, от мені зараз почув. А в обсерваторію ви не ходили? А, і ми ще ходили в обсерваторію, там теж величезний телескоп, дуже цікаво, взагалі захопливо. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли і розповіли ще трохи інформації, аби нею можна було скористатися не лише дітям, а й їхнім батькам, аби зайняти надто активних дітей. Дякую. І дуже розумних. І дуже розумних, звичайно. Дякую.